Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 жовтня, вівторка. Сьогодні у випуску. Сумчани будуть з теплом, житло почнуть опалювати з четверга. Сумська митниця передала на потреби армії 8 своїх автівок. Рятувальники, міліція та прикордонники зійшлися у футбольному протистоянні. Сумчани будуть з теплом. Міськвиконком дозволив початок опалювального сезону з четверга. Окрім цього, члени виконавчого комітету проголосували за зміни до міського бюджету. Ними, зокрема, передбачається допомога військовим у зоні АТО. Натомість не дозволили розміщення рекламних носіїв, а також повернули кілька будинків на обслуговування суми житла. Перше питання порядку денного – початок опалювального сезону. Члени виконкому підтримали рекомендацію комісії з надзвичайних ситуацій щодо подачі тепла в оселі Сумчан з 23 жовтня. Вирішилося також питання щодо погодження подачі теплоносія із урядом. Зі столиці надійшов лист, який дозволяє приймати остаточне рішення місцевій владі. Вчора було заявлено президентом і Гройсманом, що такий лист вчора направлений нам, органам місцевого самоврядування. Це якраз і буде кореспондуватися з тим, що нам не потрібна додаткова згода, а є відповідний лист, на підставі якого ми починаємо цей опалювальний сезон. Тому що до того нас ставили в рамки. Без дозволу нікуди. Виконком проголосував за зміни до міського бюджету. Передбачаються кошти на закупівлю наметів та автомобільних шин військовим у зоні АТО. Збільшуються видатки на галузі охорони здоров'я, освіти, а також управління соціального захисту. 400 тисяч гривень з додаткової дотації вирівнювання передбачені на потреби сумських лікарень. В тому числі Сумську міську дитячу клінічну лікарню 50,6 тисяч гривень, а 300 на придбання медикаментів діспорту для дітей хворих ДЦП і на п'яту лікарню 349,4 тисяч гривень для придбання препаратів для гемодіалізу. Члени виконкому не дали свої згоди на розміщення низки носіїв зовнішньої реклами. Міський голова наголосив на тому, що такі рішення можуть прийматися тільки з умови повної безпеки цих конструкцій для населення. Ми з вами повинні зробити сьогодні обстеження безпеки і відповідності стандартам технічної безпеки всіх бігбордів в місті Суми. Тому що це наша, і перетягів також, це наша відповідальність. По тій інформації, яка надходить нам, це не нові конструкції, а це були конструкції з інших міст. Також вирішили демонтувати рекламні засоби, які були встановлені самовільно або ж з порушеннями правил розміщення. Під час засідання члени виконкому виключили кілька будинків із обслуговування житлово-комунальної організації «Рембуд» та повернули їх суми житлу. Це пов'язано зі скаргами мешканців будинків. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумська митниця передала на потреби армії 8 автомобілів, що стояли на балансі цього відомства. Сподіваються, автобуси та позашляховик гідно послужать обороні держави. Три автобуси, чотири «Соболя», що раніше возили митні зміни на віддалені пости, а також потужний «Шевроле Субурбан», який використовувався працівниками служби по боротьбі з контрабандою, чекають на нових господарів. Враховуючи складну ситуацію в зоні бойових дій, в зоні АТО було прийнято рішення про передачу з балансу Сумської митниці на баланс Міністерства оборони, а саме міста Житомир, військову частину. 8 автівок, які практично нові, всі вони на ходу, жодної копійки на їх до обладнання, до опрацювання вкладувати не потрібно. Думаю, що таким чином ми допоможемо і нашій армії, і нашому народу для боротьби з цим явищем, як сепаратизм. Нарешті з'являються військові і одразу вивчають можливості техніки, якій ще треба подолати шлях до Житомирської військової частини. Жива техніка, ні? З виду так і жива. Жива техніка, так. Зараз акумулятори будуть? Так, будемо ставити акумулятори, будемо заливати, посол доливати, де заливати, де доливати. Будемо пробувати запускати. А на штрафмайданчику митниці ще чимало техніки. Щодо одних машин суди не прийняли рішення, інші не забрала виконавча служба. Серед того, що іржавіє під дощем та снігом руками, два американські гелікоптери. За ініціативи держави вони ще можуть послужити українській армії. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ.
600 набоїв різного калібру для стрілецької зброї та ручну гранату виявили правоохоронці в одній з квартир Конотопа. Ймовірно, все це привіз учасник АТО під час своєї короткострокової відпустки. Батьки навіть і не здогадувались, що зберігається в кімнаті сина. Батьки чоловіка спантеличені. Вони навіть не здогадувались про небезпечний скарб, що зберігав старший син в їхній оселі. Чи це патрони і оружие? Старшого сина. Старшому сину скільки років? 38. А ви знали, що він хранить патронів таке кількість? Ні, не знали. Набої до мисливської та бойової зброї. Після повернення їх власника з передової, міліціонери досліджують походження боєприпасів. По даному факту працівниками міліції відкрито кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. На теперішній час проводяться слідчі дії по встановленню походження даної зброї. Власнику небезпечної знахідки загрожує до 7 років позбавлення волі. Нагадаємо, що одному із сепаратистів, який був затриманий на території нашої області, Сумський суд дав умовний термін покарання. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України в Сумській області, АТВ. Десять днів незабутньої подорожі. Саме стільки учні сумських шкіл перебуватимуть у Польщі. Туди вони вирушать вже сьогодні. Можливість віч-навіч познайомитись із культурними традиціями країни Євросоюзу школярі отримали завдяки СНАУ. У цьому році ВИШ започаткував творчий конкурс, учасники якого мали написати есе на тему «Майбутнє та сучасне Сумщини». Авторам кращих робіт дістався головний приз – путівка до Польщі. Із валізами у руках та посмішками на обличчях. Цих 19 щасливчиків вже за кілька годин зустрічатиме гостинна польська земля. В передвкушенні поїздки, взагалі, таке приподняте настроєння, в восторгі. Переповняю чувства, безусловно. Радує те, що є у нас ще організації, які займаються, роблять щось для наших дітей. Є можливість у них приймати участь в якихось конкурсах, побіждати. І уж тим більше така можливість дійсно познайомитися з культурою європейською. Наше покоління підростаюче тепер благодаря таким проєктам має можливість воочию побачити, ознайомитися. Щасливої дороги школярам особисто бажає ректор СНАУ Володимир Ладика. Ми назвали свій вуз, у нас два бренди. Це «Зелений університет» і «Університет, що вивчає світ». Тому, я думаю, цей крок до Польщі, це і буде тим кроком, що ви починаєте вивчати світ. Це країна, яка змогла знайти формулу, як підняти соціальні стандарти. І я вірю, що ці молоді люди, які сьогодні їдуть, школярі, які вибороли це право, все-таки будуть переконані в тому, що і Україна має можливість, шанс, і вони будуть потім, вони підтримають рух України в Європейський Союз. Отримати нових вражень, познайомитися із іншою культурою та показати свою. Чим дивуватимуть польських друзів, школярі вже знають. Наприклад, ми будемо їх навчати гопака нашого українського, а вони нас будуть навчати якихось їхніх польських танців. Очікую багато нових знайомств, очікую дещо нових знань, оскільки, можна сказати, ми йдемо на урок з польської мови, культури та літератури їхньої. Ми надіємося, що вони отримають багато чого нового, цінного у Польщі, познайомляться з обрядами, традиціями і все це реалізують майбутнє на нашій, на сумській землі. У радісну та водночас хвилюючу мить поруч із переможцями – рідні і друзі. Денис не відходить від сестрички ні на мить. На її повернення молодший брат вже чекає з нетерпінням. Щоб ти там добре станцювала свій танець і проспівала пісеньку. І щоб мені щось привезла з Польщі. Я дуже рада, що я до Польщі, що виграла цей конкурс. І благодаря СНАУ поїду, увіжу другу країну. Широкі міжнародні програми, які ви ж пропонує молоді, те, завдяки чому СНАУ добре відомий в Україні та світові. Це можливість і відвідати іншу країну, і стажування, це можливості для студентів і викладачів. Але сьогодні особливий день, адже 19 учнів сумських шкіл мають можливість відвідати Польщу, здійснити справжню феєрію культурного обміну, привести позитивні емоції і враження, які сьогодні так потрібні нашій Україні і Сумщині. Для більшості ця подорож – перша самостійна мандрівка у житті.
До побачення, Суми! Зустрінемося в Польщі! 10 днів цікавих екскурсій та спілкування пролетять, як завжди, непомітно. По завершенню цієї подорожі їх серця наповняться яскравими враженнями, а записнички, можливо, телефонами нових друзів, яким можна буде розповісти про Україну, її історію та культуру. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Рятувальники, міліція та прикордонники зійшлися у футбольному протистоянні. Першість зміні футболу щоднями відбулася у «Динамо», присвячена 90-річчю фізкультурно-спортивного товариства. Після кількох зіграних матчів фіналу дісталися найсильніші – команди Сумського прикордонного загону та Роменські рятувальники. Заключна гра турніру показала напружену боротьбу, результатом якої стали 3 забитих м'ячі. Цей влучний постріл гравця рятувальників зі штрафного став вирішальним. Отже, за рахунку 2-1 перемогу святкують роменчани. Ну, в основному моя ошибка була. От і все. Могли виграти. Ой, чуть-чуть не хватило. Все. Ошибка вратаря, який поставив стінку, яка вирішила ісход ігри. А так команда прилічна, супер. Хочу поблагодарити організаторів соревновань. Такі соревновання потрібні, тим більше в силових структурах. Третій рік ми кряду чемпіони. Я думаю, це результат нашої роботи. Наша команда на базі нашого центру представляє наш город в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Тобто, я думаю, якщо ми граємо в першій лізі чемпіонату України, то такі турніри ми просто обов'язані виграти. Друге і третє місця дісталося прикордонникам та міліціонерам відповідно. У нас традиционно проходит турнир по мини-футболу. Всегда матчи проходят в такой напряженной борьбе. И как и сегодня, приятно было смотреть на игру ребят, потому что с каждым годом, я смотрю, мастерство ребят растет. Я очень, в общем-то, рад, то, что 90 лет сейчас празднует общество «Динамо». Ну и слава Богу, то, что у нас руководство, начальник управления уделяет столько внимания спорту. Это, будем говорить так, предпосылка к тому, что спорт будет расти, и здоровье людей, и мужество людей будет тоже расти. Як і годиться, після вручення нагород та відзначення кращих гравців – спільне фото на пам'ять. На адресу призерів турніру аплодисменти не вщухають і після його закінчення. У такий спосіб вболівальники віддячили спортсменам за видовищні миттєвості, як завжди, безкомпромісної гри. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Ну а на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Залишайтесь з нами та дякую.